У шкільному коридорі учні щодня влаштовують перегони. Десятикласник Дмитро Гаврилюк каже, коли трек встановили, бажаючи взяти участь у таких перегонах, шикувалися в чергу. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Цю автотрасу для автотрасового моделювання у Шепетівській загальноосвітній школі номер 8 власноруч виготовив вчитель трудового навчання Юрій Ящук. Конструкція дуже складна. Якби конструкція була проста, то вона би стояла майбутнє в кожному місті, в кожній школі. На проектування і виготовлення треку Юрій Ящук, каже, витратив рік часу. Гуртківці йому допомагали. На матеріали директор школи Олександр Курганський виділив 10 тисяч гривень, а трек такого розміру заводського виробництва коштує зараз понад 60 тисяч. За словами Юрія Ящука, подібний трек в нашій області є ще в Кам'янці-Подільському. Тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. Моделі машин та пульти до них гуртківці виготовляють самі. Юрій Ящук демонструє, як шматок деревини та ПЕТ-пляшку перетворити в корпус моделі для трекових перегонів. Далі складніша робота. Корпус обладнують всім необхідним, аби модель машинки могла їздити. Мирослав Виноградов паяє деталі. Каже, робить це добре. Мені подобається паяти деталі на пульт. За допомогою цього пульта можна скерувати машинку на правильний лад. Новачки технічних гуртків теж долучаються до роботи. Олексій Польовий перераховує, чого навчився. Кольоса, ось раму для машинки, щоб їздила. Керувати моделлю автівки на такій трасі не складно, каже десятикласник Дмитро Гаврилюк, та потренуватися треба. За його словами, на прямому відрізку слід збільшити швидкість на віражах, пригальмовувати, інакше машинка вилетить з траси. Тиждень і ви будете в неї більш-менш керувати. На базі 8-ї Шепетівської школи діють гуртки радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання, якими керує після уроків Юрій Ящук. Зарплату як керівник трьох гуртків вчитель отримує від Шепетівського центру технічної творчості. Заступник директора школи Ольга Громик каже, у технічних гуртках була необхідність. Юрій Олександрович – це той вчитель-ентузіаст, в якого на заняття гуртка найбільше учнів. І тому, бачачи таку ініціативу, яку підтримує директор нашого закладу Курганський Олександр Олексійович, виникла потреба в створенні гуртків. Шепетівські гуртківці провели цього місяця перші змагання з автотрасового моделювання, на які приїздили школярі з Кам'янця-Подільського. Наступні обласні перегони відбудуться на базі 8-ї Шепетівської школи. Світлана Коробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр.